банки зобов'язали перевіряти не тільки паспорт та ідентифікаційний код клієнта, а й вимагати від нього підтвердження походження коштів. Почала діяти постанова НБУ номер 42. Документами, що підтверджують походження грошей, можуть бути, наприклад, довідка про доходи, документ, що засвідчує право отримання спадщини чи продаж майна. Тобто, якщо ви вирішили, наприклад, відкрити депозит, переказати кошти чи купити валюту, будьте готові довести, що заробили ці кошти чесно. НБУ декларує цей засіб як черговий крок протидії тероризму та корупції. Зарплатня рятувальників збільшиться на 2 тисячі гривень. Про це розповів прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Окрім того, за словами голови уряду, планується поліпшення якості техніки та іншого забезпечення рятувальників. В Україні пришвидшили процес виплати допомоги під час народження дитини. Якщо подати заяву на отримання грошей в електронному вигляді та з використанням цифрового підпису, то відповідні органи мають призначити допомогу не пізніше наступного дня. Це стосується одноразової частини допомоги, яка сьогодні складає 10 320 гривень. Для паперових звернень порядок не змінився. В той же час уряд збільшив мінімальний розмір аліментів на одну дитину з 30 до 50% прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. Про це повідомляє Міністерство соціальної політики. Згідно з рішенням, розмір аліментів повинен бути достатнім для забезпечення гармонійного розвитку дитини. Україна завершила розміщення євробондів. Засоби від випуску цінних паперів уже надійшли на рахунки казначейства України. Це кошти в обсязі майже 2 мільярдів доларів США, отримані в результаті успішного розміщення українських євробондів на міжнародному ринку. В Україні вперше офіційно уклали угоду з купівлі нерухомості за криптовалюту. Це перша в світі електронна трансатлантична угода з обміну нерухомості смарт-контракту. Сума угоди складає 60 тисяч доларів, а супроводжувала угоду юридична фірма.